Ранок моржів Поділля починається з розминки. Спортсмени роблять гімнастичні вправи і займаються на тренажерах. Так кажуть, розігрівають м'язи перед водними процедурами. 7 років моржує хмельничанин Олексій Миколайович. У крижану воду вперше пригадує, занурився на водохреща. Відтоді, каже, це стало звичкою. Я так вважаю, що в будь-який момент можна почати купатися і нічого. І буде тільки для здоров'я користь. 67-річний Василь Дмитрович, важкоатлет у минулому, моржування називає еліксиром здоров'я. Переконує, що завдяки водним процедурам і збалансованому харчуванню за 11 місяців позбувся зайвої ваги. Це дає силу, енергію. Вода нам завжди дає енергетику хорошу. Серед моржів Поділля більшість чоловіки. Одна з жінок у складі клубу Оксана Чернюк моржує 13 років. Та, як зараз каже, пам'ятає своє перше занурення в крижану воду. Перший раз це було 18 березня 2005 року. Відчуття були такі, шок був шок. Ну, я його дуже легко перенесла. Для здорової людини моржування – це метод загартовування, каже лікар-кардіолог Наталя Щепіна. Для тих же, хто має, зокрема, серцево-судинні захворювання, занурення в крижану воду протипоказано. Перед моржуванням медик радить обстежити організм. Вивільняється велика кількість раптово так званих гормонів стресу, адреналіну, норадреналіну, що в свою чергу сприяє підвищенню артеріального тиску, прискоренню серцебиття, зростанню рівню глюкози в організмі. Це може також спричинити напад стенокардії, розвиток інфаркту міокарду, інсульту. Клубу «Моржі Поділля» 40 років. Нині він об'єднує більше 20 спортсменів різного віку і професій. Серед них заслужений артист України Олександр Дорофєєв і колишній гравець хмельницького «Динамо» Віктор Чумак. Моржую я вже десь 16 років. Я не хворію насморком, не хворію простудними захворюваннями. Об'єднує нас бажання загартування. Цілий рік, кожен день приходимо на півшосту, шуткуємо, підтримуємо один одного. Найбільшим своїм здобутком у хмельницькому клубі «Моржі Поділля» вважають медаль зі всеукраїнських змагань зимового плавання. Найбільше досягнення – бронзові призери Кубку України. Це був 2005 рік у Києві на Трухановому острові, на Дніпрі. Якщо змагання зимового плавання в Тернополі зберуть не менше 10 команд учасниць, каже Сергій Шенькарук, хмельничани поїдуть і туди. Ярослава Антошевська, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр.